Слава Ісусу Христу! Це «Добра розмова», програма живого телебачення і живого радіо. Програма, яка виходить в ефір як продовження ініціативи Блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви «Зцілення ран війни». Сьогодні наша друга розмова із Діаною Ільницькою, директоркою благодійного фонду «Рій». Якщо ви дивилися нашу попередню програму, то ми поговорили про феномен волонтерства, феномен благодійної діяльності, як феномен, який людей приводить в цю сферу. І казали про те, що важливо, можливо, в майбутньому позбутися слова «феномен» і розцінювати і благодійність, і волонтерство як потребу кожного із нас, кожного українця, який живе в демократичній українській державі. А сьогодні я хочу зачепитися за фразу Діани, яку вона сказала в попередній програмі. Волонтер – це не той, що може щось вигадати. Насправді, щось вигадати – це, як мені здається, от перший порох душі людини, котра йде в волонтерство. Ага, я почула, що потрібні бляшанки з-під консерв. От я їх буду збирати, кудись віднесу волонтерам, вони вже знають, що з ними робити. Я почула, що збирають кришечки пластикові від пластикових пляшок. От я їх назбираю, віднесу волонтерам, а вони вже знають, що робити. Я почула, що не можна викидати огарки від свічок, треба їх збирати і також носити волонтерам, вони також пригодяться. Але це, очевидь, якісь такі разові ініціативи і емоційна відповідь на якісь чутки. Хоча зменшувати їх важливість не можна, мені здається. Діано, я стежу за діяльністю вашого фонду, і я бачу, які масштабні проекти ви здійснюєте. Хоча, напевно, теж починалося все з того, що чим я можу бути корисною своїй армії, своїй державі. Ну, я пам'ятаю, як все починалося із спальників, як ви шукали ці тканини, хто би викроїв, хто би пошив, щоб це було добре спати в морози. А зараз вже є мобільні лазні пральні комплекси. Це взагалі щось немислиме, космос. Є підтримка дружин військових з дітьми і у стані вагітності. Я так думаю, що це продовження вашого досвіду в християнських курсах для вагітних. І є оці хімери, чи як кікімери, так, оці от маскувальні такі якісь халати, шапки, які одягаються на військового, і тим самим зберігається життя військовому. Щось вигадати – це проблема, чи воно саме життя в час повномасштабної війни підказує, що потрібно? Таке відчуття, що ми апріорі можемо вигадати хоч будь-що, що полетіти в космос, якщо це стоїть питанням нашої перемоги. Тому, власне, вигадати це рушій нашої сили. Найосновніше питання при цьому, що ми маємо собі задавати, і дуже мало хто про це пам'ятає, а для чого? Що це дає, який результат це дає. Я минулого разу вже говорила про те, що я за оптимізацію ресурсів, за збереження їх якомога більше. І, власне, кожен напрямок, кожна робота має дуже добре буде проаналізована. Це дозволяє зберігати, власне, ці ресурси. Тому, коли ми маємо відповідь на те, в даному випадку, в нашому фонді, що недостатньо забезпечення в Збройних силах України на той момент, коли ми починали, було всього-навсього 13% забезпечення мобільного лазні пральними комплексами. Це такі машини, в яких знаходяться душ, пральні сушильні машини. Вони є автономними і знаходяться... Бак з водою, очевидь. Вода, так, резервуари для води. І вони знаходяться на першій-другій лінії. Коли ми дізналися точний аналіз і статистику, що забезпечення їх складає близько 13%, ми чітко зрозуміло, що відповідь «а для чого?» зрозуміла. І тому вигадати оптимізацію ресурсів у вигляді власного виробництва, в якому оптимізація ціни там зменшується вдвічі, взагалі не було питанням. Так, ми пропрацювали 2 місяці важкого підбору місця підрядників, взагалі 3 змінювали комплектацію мобільної лазні. Але насправді, згадуючи взагалі про
оцей проєкт, це був просто шматочок цього проєкту, який не складав жодної проблематики. І от, власне, наш фонд є виробничим, у нас відбувається виробництво різноманітних видів допомоги війську. І я розумію, що саме цикл виробництва, цикл ось цього вигадати, насправді є найелементарнішим. Mm-hmm. Найважчим завжди є отримати фонд, отримати проєкт, знайти фінансування на той чи інший матеріал, щоб це виробництво мало життя. І я знаю безліч благодійних виробничих фондів допомоги війську, організацій, які щось вигадують. Я чітко розумію, для чого вони це роблять, вони проаналізували цю потребу, але питання виключно завжди в ресурсі продовження цього виробництва. Ресурс. Ви кажете, це найважче – знайти ресурс. Як знаходити? Насправді шукаємо тих, для кого цей ресурс є такою самою цінністю. Ми нещодавно почули такий хейт в свою сторону, що збереження життя у вигляді маскувального спорядження або помиття особового складу, як ці мобільні лазні або сон серед зими для війська, це таке другорядне, що насправді потрібно розвивати тільки тоді, коли все вже буде добре на фронті. І ми чітко з командою розуміємо, що люди, які це говорять, вони ніколи не були дотичні до фронту, тому що фронт – це люди, це не герої Марвел, які просто взлітають, оперують, mm-hmm. як в фільмах тої чи іншої зброї. Це наші люди, які мають свої особисті потреби, як мінімум в гігієні, як максимум в сні і їжі. І, власне, ті, хто розуміють ці цінності і надають ці ресурси. Відповідно, ті донори, ті благодійники, котрі з нами працюють, вони чітко розуміють, що немає нічого найціннішого, ніж збереження життя, ніж замаскувати снайпера або розвідника, що немає нічого найціннішого, ніж подарувати здоров'я у вигляді можливості помитися і попрати одяг, мати міцний сон. І, відповідно, так і шукаємо. Але, якщо чесно, то це робота величезної команди. Це 10 співробітників благодійного фонду, які щодня роблять плани, роблять листи, розсилки, спілкування. Це багато презентацій, багато відеороликів. Ніхто не захоче подивитися на твою роботу, якщо ти це не показуєш в відео, якщо ти не зробиш фотографію, якщо, вибачте, ти не прийдеш і не розкажеш на радіо, якщо ти не знімешся в якомусь інтерв'ю. Чомусь люди не хочуть цього бачити і дізнаватися. Для цього потрібна шалена робота величезної команди. Зайдіть в наші соціальні мережі, наприклад, як мінімум, благодійний фонд «Рій». Ви побачите красиві соціальні мережі, професійно зроблені, яку очолює один спеціаліст фонду і 20 волонтерів. Над одними соціальними мережами працює 21 людина. Ніхто ніколи про це не сказав. Тому ресурси – це шалена праця менеджменту фондів чи волонтерських ініціатив. Це велика робота організації. Mm-hmm. І якщо у вас є цей ресурс, і ви його можете надавати, знайдіть ті самі фонди чи волонтерів, чи волонтерські ініціативи, які вам близькі по цінностям, і разом з ними рухайтеся. Я так розумію, що коли ви вирішуєте якусь задачу для армії, то ви і самі зцілюєтеся. Тобто для вас вже начебто нівелюється ця проблема. Хлопці помилися, попрали одяг, ви щасливі. Хлопці добре замасковані, ви щасливі. Хлопці добре виспалися, як ви зараз скажете, в теплих спальних мішках, які там навіть в мороз їх зберігають, ви щасливі. Тобто іде отакий от якесь коло, так, обмін енергією і зцілення, знову ж таки,
ран війни, як ми говоримо на початку програми. Але чи не нівелює все це зцілення, оці такі дивні питання, чи, як ви кажете, хейт, чому? Чи на вас це діє, чи вам треба ще і після чергового отакого дивного питання чи дивної проблеми знову шукати десь точку опори і зцілюватись самій? Насправді, на мене, як на директора фонду, це падає в X100 раз, тому що всі волонтери, а у нас більше ніж 700 постійних волонтерів, бо у нас виробничий фонд, повертаються до мене з таким самим настроєм того, що десь до них прийшов хейт, або десь щось сказали дивне, і я це переживаю разом з 1500 своїх волонтерів, тому особисто мені це дається дуже важко. І я переконана, що більшість керівників фондів так само це переживають. І, власне, скажу єдине, я буквально повернулася зі сходу і була в такому непростому стані. І ще на місці було дуже багато важких завдань. І я просто раптово звернула увагу на військовослужбовця, це була ремонтна рота, який щойно виліз з-під танку, помахав рукою, і я просто за ним дивилася. Він був повністю в мазуті, в брудному одязі, і він зайшов кудись, і я тільки тоді навела різкість і зрозуміла, що він зайшов в мобільну лазню, яку ми передали в листопаді. Я не очікувала її там побачити, я не очікувала взагалі звернути на це увагу, я виконувала зовсім інші завдання на тій локації. Я, власне, коли побачила, що він заходить в мобільну лазню, я вже не збиралася відривати від тих дверей очі, і я побачила переодягненого юнака, чистого, з пишним волоссям, і я зрозуміла, що він там відновився. І мені не треба було багато. Я зцілилася в одну секунду і набралася сили на наступні ще 2 тижні, допоки не поїду знову на фронт. І, на жаль, оці от зцілення чомусь ми отримуємо більше все ж таки на фронті, аніж в тилу, скажу вам чесно. Може, там все справді чесніше, очевидніше, прозоріше? Чисто мої відчуття, що там всі в єдиній боротьбі. Саме там всі лише борються. Там різні люди, у війську також різні, волонтери різні. Але сама атмосфера боротьби там цілковита повністю у всіх. Там варіантів не боротися немає. І, скоріш за все, для нас, для тих, хто цілодобово працює в боротьбі, там є відчуття ще одного дому. Ну, і я побіжно, знову ж таки, зверну увагу на оцей от момент, коли, як ви кажете, солдат виліз з-під танка весь в мазуті, чорний, а потім зайшов у ваш банно-пральний комплекс, про який ви навіть вже не пам'ятали, що ви його колись привезли там восени. Не очікувала побачити. І вийшов просто звідти нормальною, чистою людиною. А уявіть собі до уваги тих, хто питає, чи не варто цим зайнятися вже, коли все буде добре, що ця людина в мазуті десь би мала шукати чи калюжу, чи якусь бочку, щоб помитися. Адже йому далі треба виконувати бойові завдання. І от оці нюанси, які часто дуже люди не розуміють, особливо люди, які не мають дотичності до благодійності, до волонтерства, вони і є складовою оцієї невидимої роботи, яка насправді є фундаментом існування армії. Про схід. Ви так легко сказали, я от нещодавно повернулася зі сходу, вдома залишалося 2 малих дітей і чоловік. Як вони, добре, вони змирилися з тим, що ви цілодобово у своєму фонді, як волонтер. Але як вони відпускають маму на схід? Так само, як і відпускають фонд, у них немає варіанту бути противниками роботи, тому що вони раз і назавжди прийняли, що мама, дружина, і так приймають всіх волонтерів в їх родинах, вони роблять те,
що, можливо, не робить 98% суспільства. Вони саме ті, хто в цій війні відіграють особливу роль. І, власне, наші сім'ї, вони також відіграють особливу роль, приймаючи нас, вони стають тими, хто дають нам також нашу особисту силу. Тому що сила вдома – це також дуже, дуже важливо. Ну і, звичайно, дуже сумують. Не буду говорити, що все дуже просто хвилюються. В Києві обстріли, у нас немає їх, і вони перш за все дзвонять і говорять, як у вас справа. А в нас тихо, а в Києві насправді інколи буває гірше. Та. Тому хвилюються, приймають, сумують, але разом з тим розуміють, що ми не просто їздимо туди на екскурсії, а, власне, кожна поїздка на схід – це виважені рішення і дуже конкретні завдання, які потрібно виконувати в своїй роботі. Чи додає сили волонтеру виникнення будь-якої проблеми? Я знаю, що у вас проблем було ого скільки. Найперше – оцей постійний брак коштів. Я пам'ятаю ці ваші дописи, коли сьогодні я не виплатила зарплату отаким-то людям в фонді, бо не надійшли ніякі донати, ніякі кошти. Чи це є зціленням? Мабуть, що ні, тільки поглиблює проблеми. Потім я пам'ятаю, що ваш фонд виселили орендодавці, так, чи ті, хто надавали вам площі, із вашого приміщення. Як тут знайти джерело зцілення, аби не впасти в зневіру? Як ви це все витримали? Я не хочу в будь-якому разі вас героїзувати, тому що ви самі на себе взяли цей тягар, ви знали, на що йшли, як кажуть, так? Але і все ж. Насправді, робота з військом – це щоденно переживати ряд проблематик, яка говорить про забезпечення війська, про зміни в війську, а це переважно завжди контекст закупівель, звітностей або фінансового зобов'язання, що є переважно завжди стресовим фактором апріорі в будь-якій роботі. І, власне, у мене вже відчуття, що я вже навіть від цього не втомлююся, тому що це вже є просто моєю роботою розгрібати проблеми. Тобто, це моя робота. Кризовий менеджер. І ще який. І, відповідно, всі співробітники мого фонду є кризовими менеджерами, які так само мають цю вже здібність, здатність, тому що ми не прожили ще жодного дня спокійно. І, власне, чи це зцілює? Та ні. Насправді, за ці 2 роки я постаріла на 30. Всередині я відчуваю, що я не просто виросла, я постаріла. І, скоріш за все, в розмові і в спілкуванні зі мною, з тим оточенням, які працюють в цьому напрямку постійно, ви побачите зміни. Ці зміни говорять про те, що ми щодня вирішуємо такі проблеми, котрі неможливо, з котрими неможливо залишитися щасливими, радісними, спокійними людьми. Ми постійно є в розумовому і ментальному навантаженні. Проблематика фінансування настільки критична зараз у всіх фондів, особливо, якщо ми говоримо про утримання військових фондів. До мене на позаминулому тижні зателефонували 3 великі наші класні українські фонди і сказали про факт того, що вони змушені закриватися у зв'язку з відсутністю фінансування. Тому дуже великим голосом і можливістю для мене буде сказати, підтримуйте військові фонди також в операційному утриманні. Це невеликі гроші, хоча здається, що це колосальні. Зазвичай це 200-300 тисяч на місяць для величезних фондів, для десяток людей, які працюють в них. І
фонди потребують компанії, бізнеси, котрі можуть працевлаштувати їхніх співробітників для того, щоб вони робили зміни в країні. І навколо цього зазвичай з'являється дуже багато питань, дуже багато хейту, і про це можна говорити ще десяток ефірів, тому кожного запрошую ставити запитання. Я готова відповідати, тому що це також наша освіта в благодійності, розуміти, як працюють військові благодійні фонди. Коли ви спілкуєтеся з військовими, ви їдете туди на схід, на лінію фронту, заїжджаєте в частини. Що додає вам сили у спілкуванні з ними? Яка іскорка має бути? Яке слово має бути сказане? Чи взагалі, може, мовчанка і є тією вдячністю, якщо ви взагалі розраховуєте на вдячність від військових? Ми команда, ми єдина команда. Я навіть не відрізняю спілкування з ними від спілкування з вами. Насправді вони для мене є звичайними людьми, з якими я спілкуюся на одну тематику. І вони не розраховують на вдячність мою їм, і відповідно я не розраховую на те, що вони будуть мені за щось дякувати. Я навпаки це сприймаю таки різко, говорячи про те, що ну ми ж є команда, ми ж є колеги, і відповідно те, що може допомогти взагалі українцям в спілкуванні з військовими, тому що нещодавно я зрозуміла, що, виявляється, не всі можуть подивитися в очі військовому і спокійно заговорити. Я була здивована, відверто вам скажу, ну, тому що для мене 90% моїх спілкувань за день – це військові, я не знала. І думаючи про це, я зрозуміла, що людям може допомогти, власне, своє місце в цій війні, коли ти відчуваєш, що ти 100% на своєму місці, і ти можеш подивитися в очі військовому і сказати: «Ми команда, я роблю на своєму місці ось це», тоді у вас взагалі не буде ні на секунду навіть думки, а що йому сказати, як з ним заговорити, чи подякувати, чи щось інше сказати. Ви будете просто спілкуватися як люди, тому що він знає, що він виконує на 100% свою роботу по відношенню до країни, і ви будете впевнені на 100% в цьому. І в будь-якому випадку, коли ви не знаєте, що сказати або щось не відчуваєте, сказати дякую, і ви знаєте ось цей от жест, це є завжди хорошим рішенням. Завжди. Угу. Зараз я зовсім таке інтимне запитаю. А от буває таке, що ви вже прийшла втомлена з роботи, зі свого фонду, нагодувала дітей, уклали спати, поговорили з чоловіком, а потім посмішку уже зімкнули і тихенько плачете в подушку? Мабуть, сльози пішли разом з відповідальністю. Чим більше відповідальність, тим менше я плачу. Чим більша, повторюсь, відповідальність, тим менше в мене залишається часу на те, щоб переживати будь-що десь тихо, окремо, самій. Скоріш за все, я навчилась це робити в роботі. Коли є можливість, ми просто з командою можемо поговорити про все, що відбувається зараз в суспільстві. Інколи я плачу разом з командою. Інколи... Тоді не так самотньо плакати. Так, і це також дає якесь відчуття для команди, що я не робот, і зі мною також можна, власне, поговорити на такі теми. Інколи і найбільше ми плачемо з військовими.
просто ось разом. І чомусь вони не знецінюють ніколи нашу роботу і наші відчуття. Повірте, ніхто ніколи з військових не сказав, та що ви розумієте, ви ж просто волонтери. Mm-hmm. Вони навпаки говорять, ми поняття не маємо, як ви це все витримуєте, як ви постійно збираєте кошти, як ви цілодобово забезпечуєте нас. Вони навпаки говорять, давай поплачемо разом, ну, тобто мені тут погано, тобі там погано. Відповідно, ось це незнецінення нашої роботи, воно дає можливість реабілітуватися в будь-який момент, коли стає дуже гірко. І скажу невеличкий секрет, тоді, коли вже дуже погано, от коли я всередині плачу, я відкриваю новий проєкт. Тому, знаєте, якщо в соціальних мережах новий допис, новий проєкт, новий напрямок, це означає, що мені дуже погано, і я роблю нові кроки для того, щоб не лише себе підняти, а об'єднати ще більше українців і дати можливість не здаватися не лише собі, а ще багатьом іншим волонтерам. На завершення нашої розмови питання глобальне, знову ж таки. Ніхто не знає, скільки буде тривати ця війна. Ми і так не думали, що вона буде тривати стільки, скільки ми вже її пережили. Однак, якою би не була дистанція до нашої перемоги, чи знаєте ви вже точно, де ви знайдете джерела енергії, сили, аби продовжувати ту справу, яку робите? Моє джерело є незмінне. Це цілісність і добробут моєї країни. Це місце, в якому мій син буде служити війську лише задля підготовки своєї до оборони, але ніколи не буде воювати. Це місце, в якому мої діти займаються благодійністю і вже не підсилюючи військо, а реабілітуючи Україну. І, власне, ці всі думки і мої цілі дають постійне джерело енергії і сили. І бажаю кожному знайти ту мотивацію, ту ціль, яка вас триматиме до кінця. Тому що ми лише на початку нашого шляху до перемоги. Дякую вам, Діано. Здається, я також для себе десь там на свій внутрішній якийсь магнітофон, чи як тепер кажуть, на свій диск, записала кілька важливих слів, важливих сенсів, які, можливо, і мені допоможуть в скрутний момент знайти точку опору. Адже так багато навколо хороших людей, які роблять добро, зцілюючись самі і зцілюючи людей навколо. Серед них і наша сьогоднішня гостя Діана Ільницька, директорка благодійного фонду «Рі». Ще раз дякую. Дякую вам за важливі теми. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!